Усім доброго ранку! Сьогодні ми будемо вести бесіду разом із гейм-продюсером у Краматорську. Знайомтеся, Станіслав Гребцов. Доброго ранку, Станіслав. Доброго ранку. Приємно вас бачити, як завжди, приємно вас бачити. Спочатку в нас буде бліц. Скільки вам років? 35. Що ви робите, коли їсте? В планшеті читаю. Читаю, що-то изучаю по можливості. К сожалению, плохая привычка. Сім'я такого не любить, звісно. Ну, это неплохое время, можно сэкономить. Як ви вважаєте, у чому помиляється більшість людей? Хороший вопрос. Я думаю, вони часто ошибаються в своїх можливостях, люди. На що безглуздо витрачати гроші? Ні, ну, гроші тратити – це завжди якийсь опит. Наверно, нет такого, да. Що робити або не робити, щоб сподобатись людям? Ну, не знаю, мне почему-то кажется, это абсолютно субъективное мнение, что в современном мире лучше быть все-таки с собой, чем как казаться или кому-то подражать, либо за кем-то повторять. Яка ваша улюблена хибна звичка? Прокрастинация в мобильных девайсах. Тратим время в них. Ну, иногда это полезно и нужно для работы, но не всегда. Які ігри робите ви і для кого вони? Ну, конкретно ми займаємося ігрушками для Фейсбука, це браузерні ігри, це, ну, зараз вони мобільні. В основному там аудиторія – це западна, американська, або європейська, Франція, Германія і так далі. А хто вони? Що це за люди? Ну, на 75% це жінська аудиторія, це 35+. Ну, там достатньо і мужчин. Я думаю, що це ті люди, у яких комп'ютер цілий день під рукою, або на роботі, або вдома, і вони проводять час в ігрушки. Можна сказати, що ви зараз розумієте, що потрібно цим людям? Які схеми, які ігрові схеми їх захоплюють? Ні, ну, як ігри багато, ми завжди з кимось сражаємося, з кучей конкурентів, і ми, звісно, поглядаємо один на другого, тобто хто чим займається, хто щось нового додає. Ну, я думаю, що раз ми людей там тримаємо багато років, тобто одному з продуктів вже фактично 6 років, значить, видимо, що там ми їм даємо, то, що їм подобається. Яка механіка в ній, що робити? Це ферма, тобто це ферма, сітібілдер. Зараз вона дуже сильно відрізняється, навіть ми самі іноді пугаємося, коли заходимо туди. Тобто це зовсім не те, що... Ну, начало ігри дуже схоже, ми не хочемо його міняти, тому що, ну, так, свій якийсь канон є, не хочеться його ламати. Але все одно вона дуже сильно відрізняється, на процентів 90 нових механік по сравнению з тим, що там було на запуску, це совершенно різні. А є люди, які спочатку цю ферму, да, як завели, так зараз вони вже і ходять. Да, і достатньо багато. От текущої аудиторії це около 7%. Тобто 7% людей от там 5,5 лет з бета-версії тусуються. Ну, здесь дизайнери, вони готують нове обновлення ігрове під СВД в День Святого Валентина. Поэтому у них тут на экранах куча всяких сердечек, конвертиков и так далее. Всяких гламурчик. А вот таких вот обновлений до свят у вас дуже багато. В рік скільки їх? Ну, больших. Можете же переліковувати так? Как все маркетологи охватывают сейчас все. То есть, всегда Новый год, всегда День Святого Валентина, какие-то свои там ивенты, типа день рождения игры, Пасха, vacation season, там, летние какие-то, ну, летнее, любое летнее обновление, чаще всего. К вакейшену прив'язано каким-то образом. Естественно, все тут осінні, це Halloween, Thanksgiving Day. Giving Day? Thanksgiving Day, День Благодарення російського. Так. Ну, такі основні, наверное, всі. Це був самий перший Новий год, це називається Коралловий остров, Coral Isle, ну, в англійській версії. От, і все, що вначале ми самі не сильно знали можливості нашого движка ігрового, і зробили на Новий год, додали персонажам шапочки новогодні, всього лиш, нічого плохого не хотіли. От, і гра у многих людей просто впала. От, і це, казалось би, не зв'язані совершенно речі, потім ми узнали, що там лімітована текстурною пам'яттю движок, і прийшлося все міняти, але зато ми узнали кучу нового. І все після того все переділали, зараз там вже влазить в мільйон разів більше, ніж в початку всякої графіки, всякого контенту. Но запомнили ми це надовго, звісно, тому що під Новий год ми не могли використати людям праздник. Топ-5 ігор для вас, як для людини, просто людини, які вам подобаються дуже сильно? Це там Hitman, там одна з любимих ігор, Stealth Action. А на мобільних зараз дуже люблю ігри, це Heyday фірма і Township.
Що з дитинства сталося к этому пристрастие, это Mortal Kombat, там файтинги, типа Injustice. Чому ви не робите додатки до мобільних телефонів? В смысле, ігрові, да? Ігрові, так. Чому ви не робите додатки? Ну, на самом деле, сложный вопрос. Как бы, так как сейчас игра, это не просто игра, это все-таки сервис, да? То большая часть сил уходит именно на поддержание браузерных игр. Потому что там вся наша аудитория, там немного другой тип конкуренции, не такой, как мобильный сейчас. Мы, конечно, туда поглядываем всегда, так, левым глазом. Думаем, там провести какие-то эксперименты, но сейчас это основная наша как бы, деятельность, это браузерные игрушки, просто на это не хватает времени сейчас на мобайл. А скільки людей треба, щоб зробити ігру в браузері? Все зависит от того, скільки я буду делать. Ну, допустим, коли ми починали в началі, ми делали ее там, в 8 чоловік було, да, якщо бачимо. До 10 чоловік достатньо обычно, да? Но это очень долго. Сейчас ми, допустим, там, знаем, что можем сделать игру за год, но силы, конечно, гораздо больше. То есть, там. Це програмісти. Да, ну, как правило, это программисты, это обязательно, конечно, художники, так. Дизайнеры интерфейсов, геймдизайнеры. Придумывает контент, придумывает механики, описывает логику, добавляет контент в игру и так далее. Вот. Ну, конечно же, это тестировщики, без них вообще тяжело что-то представить. Mm-hmm. Есть отдельная комьюнити, ребята, которые занимаются пиаром, общаются с клиентами, саппорт, группы в Фейсбуке и так далее. Подразумевалось, как место отдыха здесь, типа приставки, телевизор, но, честно сказать, я не помню, когда мы последний раз включали приставку. Это чему? Больше как музейный экспонат. Здесь часто ребята собираются, у нас есть такой гильдии понятий, там профессиональные здесь собираются на свои собрания, обсуждения, ну, достаточно место удобное, комфортное, можно попить чайку и обсудить какие-то рабочие моменты. Дякую вам за те, що сьогодні ми мали нагоду поговорити про те, як робляться ігри у Краматорську. З вами був Станіслав Грибцов і Даніл Антончик. Всім пока, гарного дня!